Героям слава! Ну, блин, ты там наши сзади. Слава Україні! Хлопці, запрошуємо малий зал, будь ласка. Самі важкі дні були, це тоді, коли були мінські домовлення. От тоді були найбільш напружені дні. Напрямку Дебальцево. Я хотів би подякувати волонтерам, які, по суті, врятували цю армію. Якби не було волонтерів, нас би знесли в перші ж... Тиждень, напевно. Да. Тому ще раз дякую, дякую всім вам, дякую, що ви нас не забуваєте, що допомагаєте нам. Хлопцям, які на фронті, хочу побажати сил, хочу побажати не втрачати надію і триматися. Ну, на мою думку, ми задачі виконали свої досить успішно. Дякую хлопцям з гаубичної батареї, які дуже часто допомагали нам і своїм вогнем, в принципі, накривали вогневі точки наших супротивників. Там. Кажуть, що перемир'я, ну як такого, то перемир'я немає. Ну, там постійно стріляють, постійно мінометні обстріли йдуть. З 11 днів, що ми були в селищі Луганському, то лише 2 дні нас не обстрілювали, 9 з них там летіло все. Все, що могло, все, що в них було в запасі, вони стріляли. І відповідно, наші давали адекватну відсіч на це все. Є люди, які воюють на картах, які, в принципі, не бачать цієї ситуації, складності ситуації десь там в бліндажі або ще десь, випускаючи сотні тисяч людей, там незрозуміло куди і так далі. Тому, попадаючи туди, варто все робити по-розумному. Треба зберегти в першу чергу людей, виконати свою бойову задачу, зберегти техніку і нанести найбільші втрати противнику, а не нестися там перед танками, перед і так далі, на незрозуміло що. Тому дійсно з нашим командуванням деякі є до них великі питання, але я надіюся
і практично точно знаю, що цю війну можна було закінчити, але, на жаль, ми бачимо те, що бачимо. Коли наші хлопці виходили з Дебальцево, це вже, мені здається, перемир'я було, то там у наших товаришів, опонентів, вічний вогонь був. Прямо сказати, просто день. Там артилерія настільки накривала всім, що я от дивився в ту сторону, і там постійно взривалося. Відповідно, вони били по наших позиціях, але, слава Богу, проблема з Дебальцевським котлем закінчилася, і ми через майже рік повернулися додому. Всі, слава Богу, живі, здорові. Якби все вдалося, і надіємося, дуже скоро ця вся війна, яка зовсім нікому не потрібна, закінчиться, і наші сини, батьки, тати, і всі будуть вдома, все буде у нас якнайкраще.